На ремонт дороги жителі вулиці Стара чекали давно. І ось наприкінці минулого року нарешті дочекались. Однак якість проведених робіт мукачівців не надто потішила. Ви бачите, що тут вирізано, там вирізано. Не доділи ремонт. Ну, який ремонт? Це що, називається ремонтом? Вже буквально через кілька днів після того, як встелили перший шар асфальту, на окремих ділянках його довелось відразу зрізати. Навірно, не страмбували добре. Машини ходили, возили грузові тут і щебінь такої, може, і зарвало все та. Витратила місцева влада на реконструкцію цієї дороги у минулому році більше мільйона гривень. Продовжити роботи запланували і в 2018-му. Та спершу, мабуть, доведеться усувати недоліки попередніх робіт. Інший об'єкт, в який вклали більше півмільйона гривень, також вже піддався критиці. Будівництво кільцевої розв'язки у Розсвигові – досить масштабний проект. Завершили його фактично наприкінці минулого року. Однак не пройшло і двох місяців. Асфальтове покриття тут вже вкрито ямами, вибоїнами та тріщинами. Як за такий короткий час асфальт вже встиг потріскатись, водіям не зрозуміло. Ну, я тут не живу, тому я не можу там сказати, що я відчуваю від цього якийсь, скажімо, дискомфорт. А якщо б жив, то, напевно, не був би незадоволений. Треба якісніше робити. Задумка сама кольця непогана, тому що зручно для транспорту, але якість треба бажано було б краще. Місцеві кажуть, очевидно, для будівництва цієї кільцевої розв'язки влада найняла непрофесійних підрядників. Тим часом бюджетні кошти вже витрачені. Коли починають робити, уперед треба подумати, як то зробити. Або зробити качественно. Ми ще не навчилися робити роботу качественно. Неякісно, бо пілувалися, знаєте, за цілий рік. За цілий рік все робили. Все стояло так, знаєте, мало поробили, чуть-чуть поробили, перестали робити. Так що, то знаєте, у нас колись робить, треба почати і кончити. Якість цього об'єкта робіт на дуже низькому рівні. Я думаю, що і нашим мешканцям, і нашим гостям, які заїжджають в місто Мукачево, це показує, що ми або недолуго працюємо, або недолуго контролюємо, або наймаємо тих підприємців або підприємств, будівельних підприємств, які робили ці роботи, непрофесіоналів. Багато претензій місцевих і до виконання робіт з реконструкції внутрішньоквартального проїзду на бульварі Гойди. За словами місцевих, тут стало ще гірше, ніж було до ремонту. Такої зробили восени, слухайте, що тепер кади по камінню ходимо. Я вже нові чоботи купила за 600 гривень, я десь проколола на той щебінь. І вже тепер ніч не зроблять. Тут виняли, тут той бетон, і люди по болоті ходили. Та й стали просити насипти то якогось. Та я з чоловіком приїхала вночі на таксі, та й пішла туди аж кругом по болоті, бо боялася, думаю, як упаде. Та си вивалює в болоті, то й все. Зроблено відсотків на 10-15, а півмільйона десь уже використано. На які цілі? Теж питання. Планували зробити реконструкцію внутрішньоквартального під'їзду, тобто там Гойди 2 і Гойди 6. І, в принципі, там би мало бути асфальтне покриття, я так думаю. Розрили цілу зиму. Ну, добре, я ще розумію, коли люди розпочинають роботу на початку весни і закінчують на початку осені. Я це розумію, через літо людям можна десь підсихати і так далі. А коли то через зиму і потім просто завести щебінь і залишити так об'єкт незакінчений і людям цілу зиму ходити. З нетерпінням чекають жителі цього мікрорайону і на ремонт вулиці Зеленої. Дорога проходить вздовж тутешнього ринку, тому тут щодня проходить велика кількість людей та їздять автівки. Єдине, що встигли зробити минулого року – засипати вже майже непроїзну дорогу щебенем. У прошлому році. В прошлому році була ужасна дорога, а тепер засипали і не йдуть завозити далі дорогу. Гроші закінчили. Гроші закінчили. Якщо брати об'єкт вулиці Зеленої, то використавши понад 800 тисяч і засипати вулицю щебню, проклавши бордюри, ну,
це не тягне на 800 тисяч. Ремонт внутрішньоквартального проїзду на Сєчиново під Опригори, роботи до яких у місцевих майже немає претензій. Однак витрачено на ці кілька сотень метрів більш як 1,5 мільйона гривень. Якщо брати чисто теоретично, то всі ці роботи, які проведені на вулиці під Опригори 5-7 і Сєчиново, не вартують цих коштів. Як бачимо, про ремонт доріг Мукачеві не забувають. Інше питання – наскільки ефективно використовуються кошти платників податків. Це показує нашу некомпетентність у контролі над виконанням робіт підрядниками. Влада повинна розуміти, що кошти – це не кошти влади, це кошти наших мешканців. Як завжди я говорю, це кошти, які сплачуються нашими мешканцями, які працюють на підприємствах, організаціях, сплачуються нашими підприємцями. Це кошти, які повинні використовуватися для забезпечення добробуту наших жителів. А на жаль, влада сьогодні використовує це так, як вона вважає за потрібне. Робити, а згодом переробляти, мабуть, поки лише так вміють працювати у Мукачеві. Та чи всі заплановані роботи доведуть до логічного завершення, поки питання часу.